що відбувається на Запоріжжі. Будемо говорити з нашим колегою телефоном, він вже в ефірі. Колего, вітаю, доброго ранку. Розповідайте, будь ласка, яка ситуація в Запоріжжі і в області? Доброго ранку. Чи мене чути? Чути добре. Четвертий день вже не прилітають ракети до Запоріжжя. І, власне кажучи, це пояснення, воно поки що неофіційне, але ми знаємо, що у Бердянську потужно накрили на місцевому аеродромі та в інших місцях війська, які там стояли, боєприпаси і так далі. І, Генштаб поки що підтверджує офіційно знищення складів БК і місць розташування особового складу по Бердянську, по Мелітополю, по Токмаку, однак не розшифровує, що там сталося. Неофіційно були нами кілька пускових установок ракет С-300 і самі ракети. І, вірогідно, це і є причиною того, що Запоріжжя нині по ночах відпочиває. Як довго це буде тривати, ми не знаємо, оскільки ясно, що у рашистів є ще пускові установки. Однак те, що їм завдали серйозного удару, це ми розуміємо. Після... Клео, я уточню, тобто 4 доби не фіксуємо на території Запорізької області запусків С-300 з боку Росії, так, з боку окупантів. Чи чути мене? Да, чую. Мене чути? Так, чути добре. Да. В обласний центр і в Запорізький район, куди зазвичай прилітали ракети, до 4 дні вже нічого не прилітає. Саме так. Після недавньої атаки наших артилеристів і ракетників по Мелітопольському гостєвому комплексу «Привал Охотника» висувають багато версій того, що там сталося і хто там постраждав. Найсмішніше, як на мій погляд, це те, як вони називають це місце. Ми знаємо, що це такий собі ганделик для того, щоб там можна було... погуляти як слід, а потім усамітнитися в будиночках. Російські звинувачуючи злих українців в тому, що вони розбили такий цінний об'єкт, називають «Привал Охотника» туристичною базою, називають його «Дом отдыха», і найкраща назва мені сподобалась називати «Пансіонат», кажуть, розбили. Уточнення є від наших військових, що крім цієї бази на «Привалу Охотника», влучили також у підрозділи ворога на під'їзді до Мелітополя в Новобогданівці. І в населеному пункті Семенівка були розбиті якісь радіолокаційні станції рашистів. Такий вагомий результат цієї атаки був. Деталі дізнаємося, я думаю, що пізніше. Причому там в атакованих місцях була якась техніка, яку тільки перед цим притягли туди з Криму, пишуть люди. Притягли, отак і як притягли, так і утягли тепер. Продовжується стрілянина під енергодаром. Минула ніч також була бурхливою. Наші артилеристи десь вчора з пів на третьої дня, потім пів на восьму, добряче насипали рашистам, які там під енергодаром намагалися влаштувати якісь свої позиції. Також ввечері наші додали артилеристи їм, але з півночі і десь до 2:30 рашисти стріляли в бік Нікополя Марганця. Підтверджує місцевий голова військової адміністрації, що туди прилетіло близько 30 боєприпасів. Працюють над обстеженням місць прильотів фахівці ДСНС, але попередньо, на щастя, люди не постраждали від цих обстрілів. Ми знаємо, що там дуже страждають цивільні об'єкти, які руйнуються від цих снарядів. Також є повідомлення про те, що близько 23 години під Кам'янкою Дніпровською, це біля Нагодара, також наша артилерія добряче накрила рашистів. Одним словом, бойові дії тривають, і останнім часом вони на багатьох ділянках загострюються.
фашисти пересувають свої підрозділи, готуються там до оборони. Надходять повідомлення, що вони часто глушать свій же мобільний зв'язок, який вони там поставили для того, щоб наші партизани не могли передавати інформацію про їхнє пересування. Ну і ще стосовно мобільного зв'язку, пише Центр національного спротиву, що московити почали активніше розсилати смс-повідомлення про чоловікам призовного віку, мається на увазі, з вимогами з'явитися до окупаційних комендатур. Пишуть, що рашисти мріють про хвилю мобілізації в січні-лютому 23-го року на окупованих територіях. От, і тих, кого вони примусово мобілізували, будуть видавати, що це добровольці. Ну, оскільки ми знаємо, що головний гауляйтер окупованого Запоріжжя Євген Палицький, він енергійно повідомляє весь час, що ніякої мобілізації на окупованих територіях не буде, але, як бачимо, вона все-таки приховано готується. Під хвилю ми знаємо, що на багатьох священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату РНБО накладав санкції. Ну, і тут чергова хвиля санкцій. Потрапив під них і запорізький митрополіт Лука Андрій Коваленко, якого багато разів ловили на тому, що він веде таку проросійську риторику і, власне кажучи, ніяк не відзначився, вже котрі місяці йде війна, а він ніяк фактично не відзначився в тому, щоб хоча б вимовити слово «Росія» і якось її засудити. От, ну, тепер Андрій Коваленко під санкціями, і стосовно його, так би мовити, архіпастерської діяльності, я от подивився, коли була ракетна атака на запорізьку стоянку, де загинули багато людей, які чекали виїзду на окуповану територію. Це було 30 вересня. Тоді, я нагадаю, було там 30 загиблих. От. І ось митрополіт Лука в той день він висловив, так би мовити, промову, приєднався до скорботи за загиблими, от, але словами такими, що ми осуждаємо сліпую ненависть і зверство тих, хто це совершив би і на своїх інтересах. Ми віримо, що подобними діями вони не доб'ються успіху, а тільки навлекуть проти себе і своїх рідних гнів Божий. Ну, так би мовити, як кажуть, от, та сторона якась там стріляла, хто там стріляв, так. Тепер митрополит під санкціями. Взагалі, я знаю, що єпархія, так би мовити, запорізька у ПЦМП, там більшість абсолютно закоренілі проросійські персонажі, скажімо так, і ми пам'ятаємо, що коли там були спроби зібрати синод, якісь наради і прийняти рішення стосовно подальшого курсу у ПЦМП ще навесні і влітку цього року, то якраз Запорізька область, Запорізький регіон і от клір, так би мовити, духовенство у ПЦМП відзначалося справді дуже такою твердолобою проросійською позицією в ці дні. Тому не дивно, що саме цей митрополит Коваленко опинився в списку 7 діячів у ПЦМП під санкціями. Ну так, це було там було таке демократичне голосування батюшок, яке показало, що переважна більшість з них ніяких змін не схвалюють і проголосували за те, що все було по-старому, такий там був термін. Залишаємо все як є. Тим часом рашисти, вони не гірше від священників Московського патріархату, використовують кожну можливість до того, щоб провести там якісь заходи на публіку. І ось, ну, ми знаємо, що вони то тут, то там, в них є багато різних свят державних і, так би мовити, якихось громадських. І вони з кожного такого приводу намагаються на окупованих територіях влаштувати щось таке на камеру, зняти його, сфотографувати і показати це як те, що, от, мовляв, бачите, мешканці окупованих територій, вони радісно святкують російські свята. От у Токмаку є такий дуже красномовний фоторепортаж, як вони проводили День героїв Отечества.
Тобто вони написали, що це був такий мітинг, який стартував. А як кольори підібрано цих безрукавок на мальчиках? Білий, голубой, красний, волонтери за Росію, хтось там ще в чорному, напевно, траурне облачення, так? Да, ну, бачите, вони кажуть, що це був мітинг, який стартував у городського меморіалу «Книга пам'яті», потім в пам'ятнику «Неізвісному солдату» і потім у меморіалу «Воїнам-афганцям». Ну, я зазначу, хлопці, я бачу, не світять свої обличчя на всякий випадок, щоб потім, коли деокупували Токмак, коли деокупують Токмак, щоб їх не знайшли, хто брав участь в цьому мітингу так званому. Ну, у мене підозра, що це вони в школах взяли неповнолітніх підлітків і отак от їх одягнули, дали їм це три жилетики. Зверніть увагу, там на всіх фотографіях, ну, чотири особи стоїть на більше. Це все видається за якийсь масовий мітинг і народне волеизъявлення. Я нагадаю, що і всі ці меморіали, ось біля яких ходять, це все меморіали, які були, існували в Україні, до яких також ходили на мітинги, але не отак от, а в військові свята ходили на мітинги українці. І ніхто ж не забороняв цих меморіалів, як зараз стверджують рашисти, що, мовляв, тут укропи не чтили пам'ять наших героїв. Ну, загиблі у Другій світовій війні, їхні меморіали завжди були в пошані в нашому народі. От, ну, а от те, як вони біля цих меморіалів зараз влаштовують ці побігеньки з чотирма хлопчиками, ну, це красномовно каже про те, як працює російська пропаганда. От, і, до речі, в них сьогодні чергове загострення буде, бо в них сьогодні так званий День Конституції, там вони святкують, і вже, я бачу, почалися інформаційні шабаші з цього приводу на їхніх інформаційних помийках. Розуміла ситуація. Колего, дякую за включення, за такі цікаві епізоди із життя, зокрема, і на тимчасово окупованих територіях. Віримо, що скоро ми їх деокупуємо. Принаймні, рашисти дуже-дуже бояться якогось удару масованого і потужного ЗСУ саме в напрямку Токмака, Мелітополя. І бачимо, що підготовка йде, що ці удари постійні по російській логістиці, їхніх об'єктах там, на Запоріжжі, вони не відбуваються. Тож будемо очікувати більше новин. Дякую за сьогоднішні новини, за сьогоднішнє включення.